Це типовий мережевий супермаркет у спальному районі столиці. У холодильнику повна антисанітарія. Поруч із курятиною місиво і старих жовтків. А ви думали, що у магазинах все під контролем? У рибному відділі ситуація не краща. Всегда вас должно всегда смутить один единственный момент. Скидка в 50 и выше процентов. Это говорит о том, что перед вами товар достаточно сомнительного происхождения или же он уже некачественный или опасный. Цим морепродуктам місце на смітнику, натомість за них просять 86 гривень. Є тут і кілька разів заморожена риба. Терміну зберігання на ній чомусь немає, але зовнішній вигляд багато про що каже. Як ви думаєте, це нормально? Зеленоватий цвіт риби. Риба була красна, але стала зеленою. Вона просто портиться, її, щоб не викидати, переміщати обычно в глибоку заморозку. Через лід рибу ледве можна роздивитися. Тут води буде 60% мінімум. 5% допустимая норма. Брудний холодильник і рідина з осадом, у якому плавають оселедці, теж викликає чимало питань. Та какой-то рассол уже по краям засолилось это все. То есть сюда просто и свежую, и старую, и рыбу закидывают. И никто не думает, что она уже обветрилась, она вонючая, ее такого продавать нельзя. Щойно підходимо до відділу сирів, продавець миттєво зникає. Чому? Ось твердий сир за 220 гривень за кілограм. Він ще в упаковці. І немногі просять, а покажіть мені, що там під упаковкою, да? А от що під упаковкою. Смотрите. Пліснява неблагородна, вона утворилася вже у магазині. Звісно, в такому вигляді сир ніхто не купить. Що відбувається далі? Вони його акуратненько срізають і вам маленькими кусочками ось такими продають. А він вдома у вас покривається плесенью. Чому? Тому що він давно у них іспортився. Такого харчового непотребу під час перевірки ми назбирали цілу корзину. Сир із пліснявою. Ось така гидка прострочена риба. Та найстрашніше – каша для найменших, дітей від 5 місяців, теж з прострочкою. Усім цим нас з вами хотіли нагодувати в цьому магазині. У продавчині жодних докорів сумління, лише погрози. Ходіть, я зараз точно стукну ту камеру, що тут таке місце. Ти п'їли, приїжджав. Аби переконати, що у неї серйозні наміри, жінка додає. Протерміновані продукти, антисанітарія та продавчиня, що відверто погрожує та прикривається довідкою. Директор супермаркету за все виправдовується. Согласно срока, указаного поставщиком, оно не просрочено. Но... То, що воно некачественно, извините, ми з цим боремося. Так воно слишком некачественно. Молодой человек. Ну, ідеальних магазинів за 18 років роботи я не бачив ще ніколи і нігде. Есть какие-то, есть недопущения, я с этим абсолютно согласен. Директор обіцяє, найближчі два дні зроблять ревізію, і все зіпсоване приберуть колись і знищать. Этот товар будет утилизирован буквально в течение часа. Тих, хто виклав на полиці неякісну продукцію, обіцяють покарати. Але покупці теж мають бути пильними, адже дурять не лише на стихійних ринках, а й у великих мережевих супермаркетах.